Слава Ісусу Христу! Мене звати Марія. Я на службу Божу і на молитві отця Олега вже ходжу 10 років. Я мала багато свідчень, хто ходить до церкви, той знає. І зараз хочу ще за одне свідчення сказати. Не знаю, що сталося, але ноги дуже мене почали боліти, від колін донизу. Так мене потрохи, так почало боліти, що я вже не витримувала. Та я би свердликом мені хтось вертів. Пила таблетки, кальцимін, нічого воно мені не дало. Нічого, перестала таблетки пити. Я думаю, може перестане, ще не хочу казати отцю Олегу. Ну так, що я мусила сказати вже отцю Олегу. Отець Олег, кажу, болять сильно ноги. Не могла ні спати, нічого. Нічого не годно було. Ні таблетки не брала, нічого. Думаю, може пересилю, може це. І так, що отець Олег почав молитися. І ви знаєте, що прийшла вже додому на вечір, заснула, спала. Ще трохи мене боліло. Потім пішла ще один раз до отця Олега і зовсім мене перестало боліти. Ви знаєте, що яка це радість, якщо людина може нормально спати і нічого не відчувати, що тебе болять. Я думала, що мене вже ніколи не перестануть ті ноги боліти. Я дуже дякую отцю Олегу, що Господь Бог чує молитви отця Олега. І отець Олег нам допомагає. Багатьом людям, не тільки мені. Дуже-дуже дякую. Слава Ісусу Христу!